Якось на зимові свята студентський актив на запрошення ректора Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького Олександра Черевка побував у нього на батьківщині в селі Водяники на Звенигородщині. Це особливий край, оповитий неймовірними легендами. Цього дня говорили про все. Про наші традиції, пісні, про історію, про ситуацію, яка склалася в Україні. Це була щира, відверта розмова. Зустрілися два покоління. Скільки цікавого побачили і почули гості Олександра Черевка. Чимало легенд, оповідок і навіть бувальщин. Про це програма «Люди і долі» у суботу 21:10 і неділю о 18:30.